Вітаю в ефірі «Тема дня» і в гостях у нас сьогодні головний режисер Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька Максим Голенко. Максим, я вас вітаю. Доброго дня. І я знаю, що літо взагалі це час відпусток в театрах, але ви вже розпочали роботу, ви вийшли до праці, бо я розумію, у вас великі плани щодо святкування Дня Незалежності. Да, іменно так. И мы сейчас аврально, очень экстренно, но тем не менее драйвово готовим новую премьеру. Она уникальная для Украины. Это произведение по мотивам Марии Матиос. Я не побоюсь сказать, это великая украинская писательница, и она не всем дает свои разрешения. Только до этого это был Ивано-Франковск. И вот в Ивано-Франка был проект, моноспектакль на Кадырову. Вот. И вот третий... Він мав дуже великий успех. Да. Я знаю, що це дуже така розривна, мені здається, матеріал. И третій театр, кому вона довірилась, это мы. Это ставит режиссер из Ивано-Франковска Алексей Гнатковский. И вот мы ко Дню независимости готовим вот такой вот проект. Важко? Ну, это не мне важко, это важко актерам и Алексею. Ну, тобто, це такий дуже драматичний матеріал, так? Да, и... да. Это 40-е годы, это советская оккупация Украины, это, ну, это какие-то страшные темы, но очень нужные поднимаются, и мы рады, что взяли такой материал, и мы этим открываем. Фактически ми відкриваємося цим після ремонту. Так, і тобто це з цього стартує новий сезон, так? Да. Новий сезон, да. Я знаю, що він обіцяє бути дуже цікавим. Ви як головний режисер, ви знаєте вже, що буде, так? І які цікавинки чекають глядачів. Я вам скажу, у нас планується, дай Бог, ну, це ми сподіваємося, все-таки без учету локдаунів і прочих ужасів, да, давайте загадувати, що буде все добре і прекрасно. Вот, но ми плануємо около 10 прем'єр. 10 прем'єр. Це дуже великі, мені здається, амбітні плани, так? Тобто виконати за рік їх. З чого розпочнете, ну, окрім того, що буде ось ця прем'єра за оповіданням Марії? Ну, театр великий, відповідно, плани повинні бути великі. Тобто це неправильно, коли такий колектив і такі площади простаївають. Тому ми попытались дуже розумно розподілитися. Ми починаємо зараз Марія Матіос. Плюс параллельно репетируется прекрасная немецкая современная пьеса «Урод». Это ставит Валерия Федотова, молодой режиссер из Киева. Это у нас премьера, это у нас такая новая локация. У нас сопроект с кукольным театром, нашими прекрасными соседями. Это новая сцена, да. Мы вот договорились, так что нам немножко пока тесно. Тобто и сцена 38, вона дуже маленька, але потрібен такой середній зал. Да, мы хотим вот заполнить з собою все, щоб нашого театру було багато і щоб це були вкусні і чудові прем'єри. Так, це буде сучасна, мені здається, п'єса, да, так? Так, я вам зараз скажу, це плюс, це буде в рамках у нас в сентябрі в нашому обновленому театрі буде відбуватися літературний фестиваль німецький. Він сьомий, і ви також є соучредитель. Ми соучредитель, ну, так, на цей раз цього фестивалю ми дуже раді. Это приедут и невероятные люди, вот, и там очень интересная программа. И вот у нас несколько от нашего театра, несколько опусов, вот, один из них это «Урод», а второй это «Читка», тоже очень крутая немецкая пьеса, «Лукас Берфус», «Сексуальные неврозы наших родителей». Так, и планируется також постанова за цією. Да, а потом весной, даст Бог, мы это поставим. Вот, я думаю, что это... Це має бути цікаво. Ну, и взагалі, такий літературний фестиваль, мені здається, він також має бути поштовхом для пошуку матеріалу, по-перше, так? Бо є класичні... Ну, это поднимает уровень, то есть они приезжают
приезжают, они хотят продвигать свою культуру, мы с радостью это впитываем. Ну, я думаю, что это будет все очень круто и очень адекватно. Ну, и взагалі ви також приймаєте участь у інших подіях, це премія «Гра». Давайте обо всем по порядку. Так, давайте нам так. Нам есть о чем поговорить. Да, да, бо да. Ви вже маєте, ви вже маєте перемогу цієї премії. Зараз також ваше «Собаче серце», саме ну, ви. Це не я, це театр має. Так. І я очень рад, потому что это очень тяжелый проект. Для кого-то был очень спорный. Я рад, что мы выиграли и победили. Именно это принципиально. Именно чтобы вот современная украинская драматургия ну, мы была зараз в авангарде. Про Енеїду, так? Да, я это разумею, я сейчас про Енеїду. Поэтому для меня это большая победа театра, потому что он давался нам очень, ну, очень тяжело. Тогда был театр на сломе. Вот. И сейчас я рад, что наш выход в какой-то... Мы в финал премии «Игра» вошли. Номинация «Лучший драматический спектакль». Мы вошли... Два спектакля осталось. Вот мы и венгерский театр из города Берегово, из Закарпатья. Вот неожиданно ни киевлян, ни львовян, нет. Это будет финал, будем с ними соревноваться. То есть, ну там очень, у нас очень крутые соперники. Там режиссер Атила Виднянский, очень известный во всем мире. И там какой-то феноменальная история. Они сделали в небольшом городке театр, который стал это. Поэтому нам придется тяжело, но мы верим. Мы этот спектакль любим. Шикарный цей спектакль, действительно, «Собаче серце», мне кажется, он також заслуговує на премію. Взагалі, а що для вас участь саме? Ну, я розумію, є творча частина, так? Тобто створювати постанови, так? Працювати в театрі – це одне. А участь у таких конкурсах, у фестивалях, от, що вона дає для я вас особисто і для театру? Я вам можу сказати, це є все-таки… Ну, от зараз йдуть Олімпійські ігри, от, ви розумієте? І ми розуміємо… Там все понятно, кто добежит первый, и кто этот, тот и молодец. В театре немножко тяжелее, то есть какие-то, особенно вот в украинском театре с какими-то постсоветскими, к сожалению, традициями, то есть какие-то договорники, кому-то что-то нравится, кому-то не нравится, не всегда... немножко где-то и зритель развращен, не всегда понимает, что это вот, да, это хороший театр, это плохой, а это какой-то суррогат, это черный квадрат приехал, давайте его потреблять. Вот, поэтому это очень именно за игру отвечает, во-первых, сначала ведущие украинские критики, а предварительно, а потом это международное жюри. То есть уже никак никто не повлияет. Поэтому достаточно это честно, беспристрастно. Тобто це не просто збір якихось там статуеток, так? Саме ця премія для вас важлива? Вот, ви розумієте, іменно в українському пространстві, так, тому що все-таки часть фестивалю – це все-таки зібрали знайомі, рідні, директора, все. А це, ну, мабуть, якщо по ранжиру можна, то це, мабуть, премія номер один. І тому те, що ми там участвуємо, це дуже цінно для мене. Ну, і це признання заслуг театру. І те, що ми йдемо правильним путем каким-то. Ну, я розумію, що можливо зарано говорити про те, а що буде на наступну премію, але от як ви вважаєте, що з того матеріалу, який вже є, який буде у цього сезону, який ви вважаєте кращим на сьогодні? Я можу сказати, ви знаєте, у мене така мечта, що ми намагаємося розвивати театр в різних направленнях. І до цього ми випустили танцювально-музикальний спектакль практично. Там і з елементами мюзикла, все, це приречений танцюватор. Так, він дійсно прогремів не тільки в Одесі. Це Павел Іврушкін діяв, і мені здається, що це вийшло. Ви розумієте, і це добре, а до цього у нас виходить прем'єра замечательна на форматі «Глядач на сцені», «Демони» Наташи Ворожбіт. Це перша постановка в Україні. Ну, тобто, дуже внимательно відслежуємо матеріал. Ми намагаємося брати тільки то краще, що є і українська драматургія, і сучасна. І от недаром, чому кілька п'єс із німецької драматургії з'являється? Тому що вона із зараз знакових і ведучих, ми можемо
И нам хочется, чтобы театр развивался в этом направлении. И тут же современная драматургия. Мы берем только лучшее. Мы берем Матеус и Ворожбит. Мы хотим показать, извините, украинская культура, украинская литература. Это часть мировой литературы. Ну, это достойно быть на сцене. Мы хотим немножко парадигму сменить театра, чтобы не было... все-таки между традиционным театром и, извиняюсь, шароварным, то есть тот, который был вынужден тут еще после Эмского... Да, да, мы пытаемся найти... найти свой репертуар. Mm-hmm. И вот те же демоны, например, которые мы сделали, как мы их можем не подать на премию, это прекрасный спектакль. Его сейчас приглашают в Днепр на фестиваль. До речі, я розумію, що зараз все ж таки щодо переїздів і так далі, але гастролі взагалі відбуваються, і як це? Ви розумієте, це дуже тяжело зараз, особливо в це ковідне час, все це, але ми за всіх сил намагаємося, це часть того, чим театр має дихати. Це те, що театр прочищає легкі, ти відкриваєш світ, ти показуєш себе, ти себе рекламуєш, і у нас... И для меня тоже один из показателей того, что мы правильно идем, правильным путем, это то, что нас начали очень активно, я бы даже сказал, агрессивно приглашать на фестивали. Потому что за месяц театр едет в Херсон с «Собачьим сердцем», и он один из хедлайнеров этого фестиваля. Ну, вот, по-моему, чуть дороже только театр Франка, это билеты продаются. Плюс Днепр, то, что я сказал, плюс «Золотой лев» во Львове, плюс мы едем в финал Грым, еще не знаем, где он будет, но это тоже, это не в Одессе. То есть театр уходит вот... Ну і це важливо саме для театру, бо я розумію, ну в Одесі все ж таки глядач один і той же, так? Тобто він кохає вас, він кожного разу приходить на ці прем'єри, приходить потім на інші вистави, і це дійсно, але це ваш глядач. Дуже цікаво, як інший глядач відреагує, так? Нам дуже хочеться, щоб наш зритель любив нас ще більше, і щоб ми привлекли не тільки того зрителя, який ходив до цього, а щоб ми відкрили нову зрителя. Для цього репертуарна політика має бути, так? І тому палітру розширяємо максимально. Тому ми беремо не тільки українську класику, яка залишається в репертуарі, прекрасно, звісно ж, некоторе кількість спектаклів, і можна прийти в український театр і побачити українську класику, і це нормально все це. Але, тим не менше, ми модернізуємо максимально репертуар, тому що во всіх направленнях. Вот, поэтому я считаю, что мы правильно идем. Еще щодо модернизации, как вы вважаете, все ж таки, вы сами говорите, что, можливо, глядача треба виховувати, бо дійсно, не всі розуміють, так? Так, а що сьогодні, яка потреба у глядача і яка потреба у театру в висловлюванні? Вони взагалі співпадають? Я дуже не люблю, я ненавижу, коли... говорят, вот зритель приходит к нам за отдыхом. Угу. Нет, он не приходит за отдыхом. Да, он приходит, это правда, приходит и за развлечениями, и за зрелищами, но он приходит и за тем, чтобы ему какую-то мысль преподнесли, концентрирован то, что он в своем быту не может. Это одна из главных функций театра. Ну, типа, этим, извините, мы отличаемся от КВН или еще чего-то. Вот, ну, зритель после спектакля должен думать все-таки. Mm-hmm. Это еще и какая-то определенная работа. Это, да, мы ему даем эту конфетку, ее очень ярко оборачиваем, но она должна быть... Ну, кроме того, она иногда может быть и горькая, понимаете? Ну, то есть, это тоже функция театра. Це має також бути. А щодо форм, мені здається, що у сучасному світі взагалі дуже важко конкурувати за візуальні форми, так? Тобто, зараз глядач також, він присичений всім. Я вам могу сказати. Чи взагалі має бути, по-перше, зміст, а форма це вже... Должно бути все.
должно, это содержание мы должны в какую-то невероятную форму. Тобто все ж таки боротьба за форму є все завжди. Конечно. Посмотрите, мы пытаемся зрелищный спектакль выпускать сейчас. Я не скажу, что «Приречені танцювати» – это Бродвей, но мы очень стремимся в этом направлении. Это очень зрелищно. Сейчас я выпускаю, через неделю приступаю делать «Золотой теленок» по Ильфу Петрову. До речі, що він буде собою представляти? Ух, ну это можно сказать только после того, как после премьеры. Но мне, например, очень интересно, мне очень хотелось развить какую-то одесскую линию и сделать вот в этом направлении какой-то такой спектакль. То есть это тема этого города, это герой этого города. И мне бы хотелось очень на него взглянуть по-новому, вот через те... практически 100 лет, которые прошли после написания, вот каким этот герой сейчас для нас является. Взагалі, я так розумію, ви взагалі не лякаєтесь конкурувати із кінопродукцією, бо, ну, як і «Собаче серце», так і «Золоте теля», ну, це все-таки оповідання, які мають ще й вже кіноверсію. Я понимаю, ну, это ж не вечно, я понимаю, ну, вы приходите в 20-м году в Украинский театр в Одессе, ну, то есть вы живого Евстигнеева там не увидите, друзья, и мертвого тоже. Ну, то есть это другие актеры, это другая концепция. Вот она по-своему яркая. Ну, мы учитываем, конечно, нежно ваши воспоминания детства, вот, но тем не менее... Ну, взагалі, не треба порівнювати. Це інше... Нет, нет, это, конечно, разные вещи. И даже те, кто приходил, я знаю, на «Собачье сердце», достаточно скептически, но я верю, что мы у большинства все-таки в другом направлении пошли мысли. И они этот спектакль и тот фильм, который они смотрели в детстве, до них дошло, что это разные вещи, они получили удовольствие от этого спектакля. Ну, взагалі, мені здається, саме це функція театра – давати щось нове. Да, бо да, ми да. розуміємо, що одна п'єса може бути зіграна у багатьох нове варіантах. Нове і живое. Это очень важная штука. Каждый раз это меняется, это не зафиксировано, то есть это все двигается. Ну и живое общение зрителя и актера – это главное, и ради этого они приходят в театр. Ну, отже, а вам це вдається. Я дякую вам и бажаю успехов. Попереду дійсно насичений сезон, багато праці, і я бажаю, щоб всі ваші плани відбулися. І нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був головний режисер Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька Максим Голенко.